Та-дам! Бідненька моя квіточка перенесла такий шторм. Треба її пересаджувати. Корішки потаптувались. Коротше, оце такий балаган у мене зараз. Бачите, як у мене тут все. Коротше, буде так воно і буде з мішками. Склад. Як казала ота дівчина, що критикувала, що каже, та у тебе там склад, то зараз у мене просто склад. Але все перевіз хлопець один молодий. Заплатила я 550 злотих, він сказав 500, я ще 50 йому скинула, ну, чайовий, бо він реально такий, як сайгак. Оце мій алкоголь. Тепер мені сюди треба шкаф, купе, просто так, щоб заїхав, закрив все. Тут потім софу, на стіни ці полки, ляльки всі. Оцього всього меблі не буде. Потім сюди кухня на угол. Шафи і у цих полок не буде. Ну, крісло, можливо, я не знаю, побачу. Таке трошки вже розшатане. Я його то продавала, то віддавала. Тут теж полки, внизу якісь шухляди. Ну, тобто, все це благополучно поховається в шафу і в якісь там шухляди, якісь там ці, коротше, щось треба видумати. Бутилки з водою будуть на підставці. Я закажу підставку. У них є така для бутилок, красиво рядом буде стояти. Ну, оцей кондиціонер, звісно, закривати не можна, але можна трохи прикрити, звісно, щоб труби не було видно. Ну, і цього ж не буде, ясно. Ну, поки що так, да. Вже як є. І зараз ще треба їхати туди на квартиру, вже доприбиратися, дати ключ. І, в принципі, хлопець виніс шкаф старий, розламав його просто. І я йому дуже вдячна, тому що я би там просто... Я просто була в відчаянні, відчай, тому що я не знала, що мені робити, як мені то порадить з тим шафа. Я, власне, каже, винос шафу, як хочеш. У мене, каже, спина теж больна. І цей хлопець взяв просто молоточком, її розламав, вона як гепнулась там. Сусідка вибігла, каже, що там? То шафа. То я просто така зараз рада, що це не передати. Я не втомилась, як конь. Я просто сиділа. Ну, а той весь в милі. Я йому заплатила трошки більше. Він каже, на що? Кажу, ну, щоб, кажу, на чай вам. Ну, в общем, якось так. Так що, слава Богу, уже такий основний етап пройшов, залишилось тільки тут уже розібратися з цим пространством і перевести його не з складського приміщення в кабінетне. Ну, було б зараз прикольно, якби так, та-дам, і хоп, і все таке. Підлога ковролінам зеленим, штори зелені, полочки, шафки, кухонька, і тут диванчик розкладаний. Але ще до цього часу пройде трохи часу. Мене відлягло, тому що я навіть встигла трохи щось там прибирати, двері не відтираються, і плюс я їх ще трошки і поцарапала. Їх треба лакірувати. Купити лак і просто лакірувати цю верхню поверхню, я так думаю. І купити такого кольору, як ото цей Дід Мороз, що я наклеювала. Вишневого треба, або такого коричневого. В общем, зараз поїду на ту квартиру,
домию підлогу, заміту там полу в коридорі на площадці і все.